крім зовнішнього ворога, у нас є внутрішній ворог – це корупція, з якою нам ми тільки починаємо боротися. Багато слів кажеться, але реальних дій ще немає. Нещодавно в Полтаві керівники обласного рівня збиралися, розповідали, як вони збираються боротися з корупцією. Але, на жаль, серед саме таких керівників дуже багато облич, які є уособлені цією корупцією. Для мене найважливіше – це розпочата судова реформа. Слухаються справи, а корупціонери не отримують своє належне покарання. Це проблема всіх правоохоронних органів і суспільства в цілому. У 2016 році я познайомилася з багатьма людьми, які, так же як і я, сприймають необхідність тих позитивних реформ, які здійснюються в Україні. Я вірю, що відбудуться очищення суддівського корпусу і залишаться судді доброчесні, порядні, професійні.